присутнім. Хочу зазначити, що Управління Служби безпеки України в Полтавській області працює також у посиленому режимі. СБУ в межах компетенції постійно аналізує можливі сценарії розвитку подій, існують чіткі плани реагування. Хотів би зазначити, що спільно з представниками влади, іншими правоохоронними органами та військовими ми готові реагувати на ситуацію не тільки коли вона виникне, а й заздалегідь, і вже це робимо. Хотів би звернутися до громадян, що всім необхідно зберігати спокій та холодний розум, не піддаватись на паніки, провокації та бути пильними. Дестабілізація і паніка вигідна тільки ворогу, але не в Україні.